Тіл, я вам скажу так, що цей танк – це снайперська гвинтівка серед танків. Взагалі серед всіх танків. Є точно. Рекорд світовий встановлений на цьому танку, більше 5 кілометрів, Т-55 розбили. Коли ти на Т-80 їдеш і не знаєш, чи ти зробиш хоч один постріл, тому що НЗ заклинить, чи там ще щось, чи там датчик якийсь не спрацює. І ну, ти просто такий, чи залякаєш під звуком двигуна, то це чуть-чуть не ті почуття. Його перевага в тому, що він далекобійний, він дуже точний, то це машина, яка має виїжджати на далеку відстань і працювати тільки по техніці. Тут, тобто, немає таких у наших танках, що вони предназначені для піхоти, що є осколочно-фугасний там з розрядом осколків, що піхота вся в ужасі. Тут ні, ці танки робились на протидію совєтським, ну, совєтам і просто техніку, знищувати техніку. Для живої сили є жива сила і артилерія. Тому що танк – це дуже велика маща, особливо такий танк. Якщо це взяти, ну, один танк, дуже багато чого коштує, особливо якщо взяти наші умови. Коли піхота бачить, що ти їдеш на танчику, вона, ну, там патронів не буде, вона довольно вибіжить з окопа і піде ззаду за тобою, просто добивати їх ногами. А такі танки, то це взагалі, ну, хто не йде, хто не бачить, всі вау, що це таке, нічого собі. Я їздив на Т-64, на Т-72 і на Т-80. На Т-80 воював. До одної попитки тільки попаде по тобі і все. Те шансів багато немає. Одразу БК спрацьовує і ти летиш на повітря, збирає десь по полях. А на цьому танчику, скажімо так, БК розположено так, що може витримати декілька попадань, якщо навіть проб'є, то не факт, що попаде в БК і воно не здетонує. Тут все для людей, все для людей. Що в нас танчику щось ти поки зробиш, то це дійсно до полта поки добратися, це те півдня уйде. Якийсь ключ перепилять, зварить, підтисати, щоб туди долізти, по-другому ніяк. Це зроблено для людей тільки. Ще декілька рот нам би в Україну, то було б доволі таки непогано. Я думаю, що їхні танки боялись би виїжджати. Дуже боялись би. Працювали максимум закритих би там на відстані 7-8 кілометрів навісом, і то не завжди. Щоб була дуже хороша розвідка і набить багато підеш. Щоб все було, ну, чітко, щоб де міни, ну, тобто, де підешка, виїхав, клоц-клоц. Тобто цим танчиком можна так дійсно працювати. Просто, скажімо так, блуждаючий танчик, і він буде робити нічого собі. Ну, тобто, один, звісно, ні, тому що одним не можна, а два і в парі. І якщо його правильно використовувати, це буде просто, не знаю, смерть для них і ужас.